Ранок. Майже мінус 10 морозу, а покровчани крокують з баклажками по воду. У селищі Динзаводу свердловина працює у звичному режимі. І автомобілів та людей біля неї чимало. Зручно тут набирати водичку? Да, очень. А скажіть, будь ласка, зараз, коли таке зниження температури, мороз на дворі, свердловина працює, водичка? Да, да, работает, все хорошо, мы довольны. Свердловина за графіком працює? Да. А о котрій годині? Ну, от это мы с 8 до 10 всегда ходим. А ось у мікрорайоні Лазурний пункт роздачі питної води поблизу котельної вже не працює кілька тижнів. Так красиво починалося там, що давали воду от возле котельні. На котельні, так. Ага. Класно було, вода ісключительна. А чого її нема? А коли перестали давати? Коли перестали, прислали машини такі великі, по кілька кранів, теж непогано. Ну, а зараз я приходжу, ну, одне розчарування. Одна машина, один кран, маленька машинка. Це раніше було удобно. Ну, зараз в зв'язку, мабуть, з зимою, мабуть, там вже не оборудовано нічого. Так що там все буде замерзати. Треба було їм по уму все робити, щоб зробити будку хорошу, завести все то. А там літній варіант все зроблено. Тепер чоловік, як і інші мешканці сусідніх мікрорайонів, чекає, доки воду підвезуть. Ну, я где-то так раз в неделю приезжаю, набираю. Сегодня вот приехал, рассчитывал, что на 9 часов будет, а пока транспорта нет. Будем надеяться, что привезет. С 9 должно быть, да? С 9, да. А ніхто не казав, чи буде сьогодні машина взагалі, чи не буде? Ну як так, всі один одного питаємо, ніхто не знає. А якщо не буде такого підвозу води, де плануєте набирати? В магазині будемо покупати. І поки ми спілкувались, водовоз під'їхав. Свердловина не працює тимчасово, пояснює заступник міського голови Олександр Добровольський. І пов'язано це із проходженням опалювального періоду. Після проходження опалювального періоду ми її відновимо. Але на сьогодні кожен день у нас стоїть там водовоз. Що ж стосується інших міських свердловин, то, запевняє чиновник, вони працюють за графіком. Всі інші свердловини у нас працюють. Була проблематика з тими свердловинами, які ми пробурили, але ще не запустили в роботу, оскільки на сьогодні здійснюємо підключення їх до електричних мереж. А ось у західній частині міста свердловини тільки бурять. Їх люди тут чекають ще з літа. Мы с августа месяца стояли на очереди по скважинам. Вот, дошла и до нас очередь. Делаем первую скважину. Першу свердловину бурять на вулиці Західна. Ще дві будуть – на Дударенка і Соборній. Олена Чепурна відзначає, мешканці її 11 вулиць весь цей час робили запаси води тільки завдяки підвозу. У нас є вода технічна, підвозиться, і підвозиться питьова вода по графіку. Хотілося б одразу сказати огромне спасибо Горводоканалу в лице руководителей і БКП, які предоставляють нам воду, предоставляють машини завжди по графіку. Нагадаю, підвезення питної води здійснюється за графіком, узгодженим з комітетом самоорганізації населення.